На сьогоднішній день в області нараховується 72 котельні, які використовують як вид топлива – це вугілля. Провівши аналіз його якості, його ціни і його використання, було прийнято рішення обласною державною адміністрацією, щоб перевести ці всі котельні, які працюють у нас на вугіллі, на альтернативні види палива. Орієнтовно ці витрати будуть невеликі. По опиту тому, який вже продивилися котельні, це від 10 до 20 тисяч.